Полтавщина займає четверте місце серед усіх областей України щодо розвитку цифрової трансформації. Цей індекс був сформований Міністерством цифрової трансформації за результатами роботи 2022 року. Але хочу відзначити, що серед усіх напрямків цифровізації, саме напрямок цифрової освіти, наша область займає безпосередньо перше місце серед усіх областей. І саме чому я вам розкажу сьогодні про ті результати, які були досягнуті спочатку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України у напрямку цифрова трансформація освіти. Першим, з чим я хотів би наголосити вашу увагу, це про доступність і матеріальне забезпечення закладів освіти комп'ютерною технікою. Завдяки плідній співпраці з Міністерством цифрової трансформації, міжнародними донорами, іншими громадськими організаціями на заклади освіти було передано з початку повномасштабного вторгнення більше 2000 різних девайсів. Серед них 1676 було ноутбуків і 330 планшетів. Хочу звернути увагу, що майже 1300 пристроїв, саме ноутбуків, отримали вчителі і 690 учні. Також додатково 30 девайсів було передано для адміністрування закладів освіти. Дана комп'ютерна техніка вона задовольняє основні потреби як вчителів, так і учнів для ведення як змішаного, так і дистанційного навчання. І в першу чергу наша увага була якраз приділена забезпечення вчителів комп'ютерної техніки, тому що спочатку війни всі ми пам'ятаємо, як діти почали вчитися в режимі онлайн. Вчителям потрібно було проводити і продовжувати навчання з дітьми, і для цього потрібна, звісно, вже комп'ютерна техніка, яка може надати такі послуги освітні. Хочу також звернути увагу, що незважаючи на проведену роботу Полтавської обласної військової адміністрації спільно з Міністерством цифрової трансформації, загальна потреба на територію області складає більше 6 тисяч ноутбуків, девайсів, необхідних для забезпечення всіх вчителів ноутбуками, хромбуками, а також для забезпечення комп'ютерних класів, щоб діти могли в нормальних умовах з сучасною технікою проводити уроки як інформатики, так і інші уроки з використанням комп'ютерної техніки. І також звертаю увагу про те, що з початку повномасштабного вторгнення ця кількість, хоч і ми постійно організовуємо процес передачі наповнення закладів освіти ноутбуками, ця кількість не зменшується, тому що кількість техніки, яка постійно старіша, вона швидше, ніж ми її забезпечуємо. І на сьогоднішній день я не бачу ще жодної практики на території області, щоб громади закуповували для своїх закладів освіти, для своїх же вчителів, які працюють в органі місцевого самоврядування, за минулий цей рік закуповували такі планшети, ноутбуки, хромбуки. І я хочу підсвітити і звернути увагу на це голів громад, про те, що війна триває, використання ноутбуків дуже актуальне, тим паче, що є завдання від Міністерства освіти і науки, що з 1 вересня школи повинні переходити вже на електронний документообіг. Якщо ми вже кажемо про електронний документообіг, то на сьогоднішній день завдяки плідній співпраці з Полтавською обласною військовою адміністрацією і приватними компаніями було підписано 4 меморандуми, завдяки яких заклади загальної середньої освіти, тобто школи, мають безкоштовний доступ до освітніх інформаційних систем. Ці інформаційні системи необхідні для того, щоб вести основні журнали, документи, вести електронний журнал, як ми пам'ятаємо, коли нам ставлять оцінки, енки та інші записи про учнів. І на сьогоднішній день, завдяки таких підписаних меморандумів, 578 закладів загальної середньої освіти з 581, це 99%, вже приєдналися до освітніх інформаційних систем різних компаній на безкоштовній основі, які передбачають надання базових 14 документів, які визначені наказом Міністерства освіти і науки. Є і такі громади і заклади, які купують вже розширений функціонал, це вже їхня додаткова ініціатива, вона є актуальна, тому що освітні інформаційні системи, які надаються в безкоштовному форматі, вони визначені лише тими рамками, які визначені наказом Міністерства освіти.
Окрім того, що потрібно формувати інфраструктуру, тобто комп'ютерну техніку, забезпечити освітню інформаційними системами, ще є дуже актуальним питанням забезпечення укриттів інтернетом в закладах освіти. І тут дуже таку плідну роботу Полтавська ОВА провела в минулому в цьому році спільно з Мінцифрою за її підтримки, завдяки міжнародним і громадським організаціям. Спочатку війни було передано 725 роутерів на закладів освіти для забезпечення укриттів. І станом на сьогодні усі заклади загальної середньої освіти, в тому числі філії, це 581 заклад, забезпечені роутерами в укриттях. 29 закладів професійно-технічної освіти, 2 заклади позашкілля і 13 закладів фахової передвищої освіти. Ми можемо сказати точно, що на 100% було передано і забезпечено роутерами укриттів усіх шкіл, філій і усіх обласних закладів освіти. Однак ми маємо ще одне завдання. На сьогоднішній день потрібно забезпечити заклади дошкільної освіти, в яких є укриття інтернетом. І загальна потребність є 302 роутери, фахової передвищої освіти 13 роутерів та позашкільної освіти 40 роутерів. Наша мета, звісно ж, до 1 вересня забезпечити ці всі заклади роутерами для того, щоб в укритті був доступний інтернет як і для учнів, так і для вчителів і того адміністративного персоналу, який працює в закладі освіти, щоб вони мали можливість зв'язатися під час повітряної тривоги. Тепер щодо розвитку цифрової освіти. Міністерством цифрової трансформації в цьому році було реалізовано масштабний проєкт «Дія освіта». Це був реорганізований проєкт, він охоплює себе актуальні знання і навички, де людина може навчитися базовим новим професіям і ознайомитися з актуальними вакансіями, які є на території України. І тут дійсно ми також є лідерами серед усіх областей. Після релізу даного проєкту заклади профтехосвіти нас підтримали, вони долучилися до цього напрямку і більше ніж 770 сертифікатів, а це учні закладів профтехосвіти, пройшли курс своєї компетенції шляхом використання даної платформи. І ми вже маємо на сьогоднішній день інформацію про те, які найпопулярніші є професії на порталі «Дія освіта». Це у нас кондитер, майстер плиточник, піцайола, шеф-кухар, кравчиня, касир, мобільний фотограф, базовий курс підприємця. Ми ці всі ці всі інструменти, які є на «Дії цифрова освіта», також поширюємо не лише в закладах професійно-технічної освіти, ще в вищих навчальних закладах. Також ми працюємо з центром зайнятості, тому що там є певна кількість людей, яка є в них стоїть, як кажуть, да, стоять в центрі зайнятості, про те, щоб вони проходили ці курси для того, щоб освоїти нові або додаткові знання по новим професіям або посилювати свої знання в тих професіях, які вони використовують. Щодо цифрограми і взагалі цифрової обізнесності жителів нашої області, на сьогоднішній день майже 105 тисяч мешканців області пройшли курс цифрограми, отримали відповідні сертифікати, отримали рівень своїх знань цифрової грамотності. Наше завдання провести додаткову роботу як з комунальними підприємствами, державними підприємствами, приватними компаніями, в яких є велика кількість працівників, про те, щоб вони проходили цей курс, цю програму, посилили свої знання в кібербезпеці, кіберпросторі, тому що цифровізація освіти, вона починається з дітей, які навчаються в школах, в профтехосвіті, в вищих навчальних закладах, і закінчується людьми похилого віку, які також користуються вже сучасними гаджетами, користуються сервісами, які створює держава, бізнес, і потрібно бути дуже пильними, щоб не передати свої персональні дані шахраям і не стати жертвою шахрайських дій. Тому ми в цьому році посилюємо цю роботу не лише на
закладах освіти будемо працювати ще з підприємствами для того, щоб збільшити рівень цифрової грамотності населення нашої області. І як результат цієї роботи спільно з CRDF Global, це департамент цивільних досліджень та розвитку США, з яким Полтавська ОВА підписала меморандум, було проведено вже організаційне навчання вчителів інформатики в закладах загальної середньої освіти для того, щоб вони навчали дітей цифрової грамотності, кібербезпеки, кібергігієни в своїх закладах. На сьогоднішній день вже завдяки такій проведеній роботі дані вчителі, як тренери, вже навчили 1330 школярів на території області. Додатково ми проводили вже а таку зустріч окремо з дітьми 5-8 класів і 9-11 класів, онлайн такі зустрічі на тему основи кібергігієни для школярів, безпеки користування соціальними мережами. На участі прийняло участь більше 500 школярів. Дуже активно приймали участь саме учні. Вони задавали питання такі основні, що таке двофакторна ідентифікація, як не стати жертвою булінгу або шахраїв, як не передати свої персональні дані, що таке взагалі соціальні мережі, чому ми порівнюємо соціальні мережі з нашим фізичним пространством, що це одне і те ж саме, але то в віртуальному вимірі, тут в фізичному. Дуже активно приймали участь і вчителі в цьому питанні, дещо було для них нове, тому ми будемо продовжувати посилювати цю роботу на базі закладів загальної середньої освіти для того, щоб забезпечити безпеку у кіберпросторі наших дітей. Також завдяки співпраці з CRDF Global було проведено роботи з трьома вищими навчальними закладами на території області. Це Національний університет Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка, Полтавський державний аграрний університет та Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградська. Були підписані грантові угоди з CRDF щодо навчання студентів основ кібергігієни та медіаграмотності. Поміж іншим, результатом такої співпраці є те, що в цьому році в Національному університеті Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка здійснюється підготовка студентів за новими двома спеціальностями. Це IT-фінанс та кібербезпека та захист інформації. Це перша спеціальність на території нашої області, яка буде реалізована в цьому році. Проводиться набір на перший вже курс. Планується долучити до 30 студентів в цьому році, далі збільшувати потенціал. Це тому, що якраз фахівці у сфері кібербезпеки в умовах військового стану є дуже актуальними. Це незважаючи, який це сектор державний, приватний, органи місцевого самоврядування, в кожному такому органі повинен бути працівник з кібербезпеки. Є великий дефіцит на таких працівників. Саме завдяки підтримки Полтавської політехніки ми будемо збільшувати кількість вже майбутніх фахівців, які будуть на території нашої області. Хотілося також сказати щодо навчання працівників органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Завдяки нашому надійному партнеру, це CRDF Global, я дуже багато буду про нього сьогодні говорити. Ми провели дводенне коворкінг навчання окремо для працівників органу місцевого самоврядування. Більше 90 працівників ОМС прийняли участь офлайн і більше 100 онлайн щодо підвищення рівня кібербезпеки. Також майже 35 представників структурних підрозділів обласної військової адміністрації і районних військових адміністрацій також прийняли участь на даному напрямку двохденне навчання саме з рівня підвищення рівня кібербезпеки. Чому це важливо? І не лише в умовах військового стану, тому що органи місцевого самоврядування, органи державної влади все більше і більше працюють з державними місцевими реєстрами. Ці всі реєстри в більшості мають доступ до персональних даних або тих даних, які повинні бути захищені. І маленька якась неуважна дія працівника, відкриття там на пошті якогось спаму, де буде доступ до комп'ютера, а на цьому комп'ютері стоїть реєстр, працівники повинні знати, вміти, що робити в цьому випадку, а краще знати, вміти, що робити, якщо надходить такий лист,
для того, щоб не дати можливість несанкціонованого доступу до їхнього реєстру. Також визначними заходами в цьому році у сфері освіти було проведення третього регіонального, на регіональному рівні національного кластера кібербезпеки, організований спільно з CRDO Global, апаратом РНБО та Національним координаційним центром кібербезпеки Ради національної безпеки та оборони України. Це перший за умовах війни такий кластер проводиться і третій з початку організації проведення таких кластерів. На цьому кластері були прийняті і взяли участь провідні підприємства, галузі машинобудування, сільськогосподарського напрямку, нафтогазобудівної та інших напрямків. Взагалі більше 200 учасників приймали участь у відкритому такому кластері, розмовляли і обговорювали про те, які заходи вони втілюють при кіберзагрозах. І додатково ми провели закритий ТТХ, це команда, регіональні командно-штабні навчання спільно з РНБО, спільно з найбільшими підприємствами щодо того, як потрібно реагувати у разі проникнення до їх систем шпигунських якихось дій або несанкціонованого втручання до їх системи. Це, хочу відзначити, був перший такий ТТХ, проведений на території України спільно з РНБО і з Національним координаційним центром. Взяли участь до 10 працівників, до 10 підприємств, які є найбільш потужними на території області. Тому, резюмуючи все, що було сказано, навіть в умовах військового стану, Полтавська обласна військова адміністрація продовжує працювати у напрямку цифровізації освіти, починаючи від цифровізації закладів дошкільної освіти, загальної середньої освіти і вищих навчальних закладів, закінчуючи безпосередньо працівниками як органів державної влади, органів місцевого самоврядування і комунальних державних підприємств.